самоліти літали у нас в Ростаївці над нашими домами. Це дуже тяжко. Пані Наталя притискає до себе телефон із світлинами родини та згадує мирне життя. Каже, нині рідне селище не впізнати. Спочатку почали вдарило сильно. Було зарево з Каховки, нам було видно, ми полякалися. Потім літали самоліти, ми ховалися в підвалах. Але ж потім і привикли до цього. Потім почав пропадати зв'язок. Теж було страшно. Було, ну як вам сказати, коли ти не можеш поговорити навіть. Діти нас розшукували, старші. Усім сусідям. Безкоштовних евакуаційних автобусів із Горностаєвки не було, каже жінка. Тому і зволікала із виїздом. Ми чекали 2 тижні, і нам діти допомогли, наші старші, виїхати за кошти. Це дуже дорого. Для нашої сім'ї почти 24 тисячі гривень. Це ми безробітні вже півгода з чоловіком. Нам пощастило, що ми добралися за сутки. Стріляли на там, де ми стояли на постах, але ж слава Богу, нас пропустили. Чимало людей залишились без роботи та можливості виїхати. Школа, лікарня і поля. Але ж на поля оце тільки виїдуть люди. Починаються обстріли, самоліти їх виганяють. Приїжджає вертольот на поле російське і виганяє. Отакі заробітки. У нас дуже багато людей не согласилися з ними працювати. Це школа наша. Вчителя виїхали, директор виїхав. Чоловік мій теж в школі працює. Але ж психологічно їх морально давлять. Гуманітарна криза у селі настала за кілька місяців після приходу російських окупантів, згадує Наталя. У нас до останнього гуманітарний цей працював. Видавали продукти, наш голова до останнього, поки його не забрали. А потім русські забрали всю нашу гуманітарку і роздали теж її. Тіпа от себе. У нас всі це не кримські. Дуже тяжко з-за того, що люди не можуть собі дозволити багато чого. У нас село, у нас картопля своя, своя закатка, десь якесь хазяйство. Поруч із нестерпним життям місцевих окупанти влаштовували показові свята, розповідає Наталя. Був день прапора, але ж були на ньому дітки, які з неблагополучних сімей. Їм там гроші обіцяли, вони пішли, помахали флажками, їх знімали. Нині родина Наталі оговтується від пережитого і планує дорогу вже до столиці. Альона Анталуха, Олег Стригунов, Суспільне новини, Запоріжжя.